Там на роботу привозять ось такий метал. Я його називаю саркофаги. Зараз буду його розпаковувати. Така упаковка. Секрет цього металу тримають состав в секреті. Така упаковка. І з такими етикетками. Розмір. Його привозять з Німеччини. З заводу, на якому замовляють метал для виготовлення кузовів для автомобілів. Це метал глибокої витяжки. Зараз ми покажемо, що ми робимо з цього металу. This is the future. Evolution. This is the future. Так ми і заробляємо на хліб з ікрою кабачковою. Па-па!